Випадок у дорозі. Це трапилося понад 20 років тому, коли я зі своїми двома синами та чотирирічним онуком їхали провідати місце поховання мого покійного чоловіка та їхнього батька і дідуся. Воно знаходилося за 200 кілометрів від нашого місця проживання. Був теплий весняний день. Яскраво світило сонечко. Машину вів мій старший син, якому виповнилося 27 років. Їхали розмірено і спокійно. Аж ось, проїхавши 140 кілометрів, син став різко звертати на узбіччя. І коли ми вийшли з машини, то побачили, що відпало праве заднє колесо. Ми були в розпачі, бо як на біду поспішаючи, я забула гаманця з грішми. А в сина коштів було зовсім мало. Я так відчувала свою провину, що й не передати. Жах! Ось у такій ситуації ми опинились без грошей, у чужій стороні, за 20 кілометрів від Умані. А тоді мобільних телефонів не було. Мені стало страшно, і я гарячково почала шукати варіанти, як вийти із цієї прикрої ситуації. Єдине, що в мене було цінне – це золоті сережки і ланцюжок. Залишивши синів та онука на узбіччі, я вибігла на дорогу і стала зупиняти машини, що їхали в бік Умані. Я собі вирішила, що там знайду СТО, а розрахуюся прикрасами. Але машини пролітали одна за одною, не зупиняючись. Це була неділя, поминальний день, тож усі поспішали, кожен у своїх справах. Я стала зупиняти авто, вибігаючи майже на середину дороги. І ось загальмувала одна іномарка. Водій спочатку добряче мене насварив, але взяв до машини. Їдучи, я розповіла йому про нашу пригоду. Чоловік зупинився і порадив повернутися назад, бо там за 10 кілометрів знаходилося село, там же була і СТО. Отже, я знову вирушила назад пішки, а проїхала вже 2 кілометри в бік Умані. У розпачі, йдучи по узбіччю і уже нікого не зупиняючи. Іду, витираючи сльози, а йти важко, бо туфлі були на підборах. Аж тут, обганяючи мене, зупиняються білі жигулі. Водій, відчинивши двері, гукнув: «Сідайте, я підвезу». І я, недовго думаючи, сіла в машину. Їдучи, розповіла свою історію. Чоловік приблизно десь мого віку, назвався Миколою і пообіцяв подивитись поломку. Сам він був професійним водієм. Приїхавши на місце, подивився машину і одразу знайшов несправність. Але такої запчастини в нього не було. Треба було купити в селі, що знаходилося за 10 кілометрів від місця, де ми стояли. На моє слізне прохання Микола поїхав і купив потрібну деталь, яка коштувала 30 гривень. Син гроші за деталь повернув. Він також полагодив колесо, завів машину і пояснив, з якою швидкістю треба їхати, аби дістатися до місця призначення. А там нас уже чекали. Микола нічого не взяв із моїх золотих прикрас і поїхав. Тільки сказав, що він із Христинівки. Ми подякували йому, що не залишив нас у біді. А я розплакалася від того, що такі безкорисливі люди, як він, трапляються в наш час дуже рідко. Принаймні, мені не зустрічалися. Уже пройшло багато років, а я пам'ятаю цю прекрасну людину із чуйним серцем, добру, милосердну. Думаю, що все в нього в житті склалося добре.